Но этого много, много было! Жили-были в Карпатах Петро та Марічка. А это дети. И конь у них был, и коровы, и свинья. А это соседи завидуют. И куры, и гуси, и огород с арбузами, и лохматая собака. Она все это хозяйство и охраняла. Петро был на все руки мастер. По хозяйству мастерил и на сопилке играл. А Марічка ему помогала, стирала и еду готовила. Но однажды... Ой, ну шо ты? Фу. Фу. Благословити пищу всіх, хто до неї причастний, всіх, хто з її. Є тітка Латі, що воно таке? В общем, начало хозяйство розвалюватися. Все портим. Будем жить у тебя. Тато. О, и догадався Петро, що этих чортових злидней можна только музикой виманить. А это снова соседи. И завел Петро тих злидней у глубокую яму, чтобы они оттуда не выбрались. Опа! Фу. Все, завтра все господарство поправлю. Ходила б ти, Марічко, по гриби. Хочеться вареників з грибами. Ага. Зараз, зараз. Лесні долоні, вся розкололе. Лесні долоні, Лєвонтів, Лєта, Марно, Світа, Лєвонтів.
Добре, Гель. О, рыбочек. Снова здрасте. И опять остался Петро без хозяйства. Что там? И завел Петро тех злыдней у глубокое озеро, щоб они оттуда не выплыли. Все, нема вже злиднів. Сходили б ви, дітки, на рибалку, бо так пирогів хочеться з рибою. Оце так форель. От біда. Знову здрасте. Совсем развалилось Петрове хозяйство. Все, будь вона неладна. И решил Петро поменять сопилку на горілку. Ой, зламалась моя хата, реве вся худоба. А весілля веселиться уже третю добу. Може, гості запрошені? Знайте. А що це? Горілка. Горілка? А що таке горілка? Горілка? Так це ж то, що з горя п'ю. Випили злидні той горілки і захмелели. І що захотіли горілки? А Марічка взяла та й закрила їх. І занес Петро тих злидней у дальнє болото. Да і бросив їх там. Пішли літа молоденькі, не знаю коли. Не можуть злидні із бутиля вибратися. И стало Петрово хозяйство, как прежде, даже еще лучше. Соседи от зависти совсем покой потеряли. И прознала соседка, как Петро от тех злыдней избавится. Іди на болото і знайди злиднів. І задумала сусідка вернуть тих злидній Петру до Марічки.
Додому, до Петра. Ви нас спасли, значит, ви наші нові хазяїва. Будем жити у вас. З тої пори злидні поселяються у тих, хто сусідям завідує. Ha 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 ha!